Це український день пам'яті захисників Донецького аеропорту. 242 дні. Кіборги боронили стратегічний об'єкт. Бої за аеропорт тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року і закінчились після повної руйнації старого та нового терміналів. Захищаючи об'єкт загинуло понад 200 українських бійців. Вони вистояли, не вистояв бетон. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну у лютому 2022 року. Кіборги знову зі зброєю у руках захищають батьківщину.